17.48, 11 березня, Львів, Україна, війна, Дмитро Шеренговський, проректор УКУ, експерт-міжнародник, говоримо про те, що відбувається в Європі, НАТО, як реагують різні країни на війну в Україні. Слава Україні! Героям слава! Маємо нічне, так би, рішення Євросоюзу, ці всі перемовини, 5 годин в закритому режимі. Як його сприймати? Одні кажуть, що це все ок, інші кажуть, що це повна зрада. Деякі експерти кажуть, ні то, ні друге, просто домовились домовлятися. Ну, правда, десь посередині. Та? Тобто це не є зрада, це не є супер такий потяг, на який ми собі орієнтувалися. Так? І, в принципі, ситуація, яка виглядає зараз. Та? Тобто ми подали заявку, Європарламент її швидко пропустив. Ну, в принципі, завжди Європарламент, він такий більш... скажімо так, про український був, так, в різні часи. Ось, але питання якраз постає в тому, що ось оця Версальська зустріч полагоджувала, яким чином розпочати запустити процес, так, тому що офіційно процес має виглядати таким чином, що має бути Єврокомісією узгоджено і запропоновано план щодо членства, і після цього, як вирішить Єврокомісія, тобто буде згода всіх, кожної країни, кожна країна буде голосувати, ми зможемо потрапити в ЄС. Отже, вони вже не тільки вночі проговорили про те, що Україні там буде надано статус кандидата, тобто це вже було як ніби персес прийнято, так? А власне була розмова щодо того, як буде виглядати цей процес прийняття. І тому тут так, тут є перемога. З іншого боку, говорити про те, що все придумали, ні, ще рано говорити, там немає чіткого поки що плану, він обговорюється, і ми мусимо дуже добре розуміти, що якщо кожна країна окремо голосує і має прийняти це рішення, то в нас є як свої підтримувачі, так, в нас є певні, не те, щоб опоненти, а ті, хто ставить питання серед європейських країн про те, чи може бути дуже швидкий шлях. Але безумовно те, що вже трішки процедура порушена, скажімо так, в сторону України, ну, не так процедура, як ось те, що відбувалося раніше, всі вступи, які відбувалися раніше, ми бачимо, що процес в Україні відбувається інший. Це вже дуже добрий сигнал на тему того, що питання обговорюють і в нас певним чином таке зелененьке світло є. Як воно буде втілено, як швидко воно буде втілено, це питання. Але треба розуміти, що воно не станеться завтра, це не буде післязавтра. Ми, звичайно, всі наші урядовці так активно закликають, так створюють такий гул, що є дуже добрим, так, таким маркетинговим ходом, але процедурно ми мусимо розуміти, що це трішки займе часу. На фоні цього трошки відійду в сторону від позицій країн, а таку оціночну оцінка діяльності нашого МЗС. За майже 32 роки, ну так собі було наше МЗС, завжди до нього якісь питання, зауваження, вони жалілися. Останні там три місяці, десь в такому проміжку, вони показують значно більше, ніж ми від нього очікували, ніж воно могло. Це суто Кулеба, так? Це новий вектор, який встановив Зеленський, як зовнішня політика, чи в чому причина? Ну це низка факторів, які зіграли, так? І Кулеба, скажімо, і курс новий, більш прагматичний був взятий, і так також достатньо важливо було те, що МЗС оновлювався, так? Тобто він це не є та структура, в принципі, яка є достатньо ліберальна в контексті оновлення, але тим не менше, дуже багато тих перших дипломатів українських, це були непрофесійні дипломати, це були або просто відомі люди, чи там відомі журналісти, чи відомі письменники, так, які, ну, не розуміли до кінця, так, як потрібно працювати з країнами. І от поступово це оновлення відбувалося. Навіть кілька років тому, може, там глядачі, слухачі згадають про те, що був цілий анонс, що МЗС там набирає дуже багатьох, оновлює кров. І оця хімія почала працювати. По Євросоюзу. Чому постійно, коли йде мова про те, що Україну наразі рано пускати, давайте більше обговоримо, це завжди Нідерланди, Німеччина, Угорщина. Ну, Угорщина, Орбан, ще якби, може, був зрозуміло. Хоча у нього 7 п'ятниць на неділю, сьогодні одна заява, завтра друга. Що з Німеччиною і Нідерландами не так? Ну, в Німеччині була завжди така стримана тут позиція, і це дуже довго фактично розказувати, так, чому вона така вийшла, але якщо коротенько сфокусувати, найперше,
Там є достатньо великий вплив ось основних партій, які грали дуже довго німецьку велику політику, так і фактично ХДС-ХДСС, так, а найбільше фактично соціалісти, які були ну, достатньо стримані щодо подальших розширень. І, скажімо так, я не буду називати їх там українофобами, але до певної міри ось певна така відсутність активної підтримки України і до певної міри така проросійськість там була, особливо в соціалістів. І от зараз ескалація повторна, так, 2020 року нашої війни з Росією, яка точиться з 2014 року, вона трішки переграла. Та? Тобто вона карти дійсно змінила, і ось Олаф Шульц, як найбільший репрезентатор фактично соціалістів, так, ну, кардинально різні інші заяви робить. Але сам німецький бізнес, він є достатньо стриманий в тому питанні. Одна з причин є те, що він мало представлений в Україні. Треба дуже добре зрозуміти, Німеччиною дуже сильні впливи має бізнес. В тому числі на думку населення, на німецьку політику. І Росія дуже довго і гарно використовувала німецький бізнес. В Україні німецький бізнес не надто активно представлений. Так? От скажімо так, якби в нас нашою Укрзалізницею керував наприклад, там, німців, та, німецька залізниця до Чебам, та, ну, ситуація була би кардинально іншою. Ось, і це є один з ключових пунктів. Так само з Нідерландами. Вони завжди були більш стримані. Так? Тобто, можна навіть, пам'ятаєте, була ситуація... З асоціацією тоді? Так, з асоціацією. От, нідерландці одні з останніх, самі, так, і причому там були дуже серйозні дебати, і причому лише через міжпартійні такі діалоги, коли українські партійні лідери виходили, і тільки через МЗС фактично вдалося її перетворити. Але це був, власне, оцей пункт, коли саме лідерство партійне в Нідерландах фактично розказало населенню, як правильно діяти. І населення сказало окей. Перші дні чергової ескалації німців ми бачили заяв дуже багато і про зброю, так, і про каски, і ракети, і про грошову допомогу. Якщо так глянути, останні там 3-5 днів їх дуже мало, а є дні, коли ми не чуємо взагалі заяв від Німеччини. Німеччина не знає, що робити, Німеччина взагалі втрачає вплив в Європі, і на фоні цього зараз буде Макрон відігравати більше ролі. Ну, Макрон просто дуже голосний. Так, от Теді Рузвельт сказав колись дуже класну фразу про те, що так треба і голосно говорити, і тримати в руках ціпок. От ціпка в них великого немає, але вибори скоро, і треба щось говорити. Тому Макрон активно включається, і тут він відрізняється від, скажімо, там Шольца того самого, так, який трішки є тихіший в тому сенсі. Так, ну, важко з Меркель порівняти себе. Важко порівняти. Тобто треба дуже добре розуміти, що, що це важко. Так? Це зовсім іншого характеру фігура. І з іншого боку, дуже багато узгоджень. Так? Тобто ми маємо непереможну там меркелівську партію, яка заправляє бал, ми маємо коаліцію, яка достатньо хитка, є багато позицій різних, які треба поузгоджувати. Тому це також стримує. І з третього боку, знову ж таки, дуже багато перемовин в самому є зараз відбувається, так, і в тому числі щодо допомоги Україні, протидії Росії, питання вступу поставило, так, питання економіки стало, санкції. Тобто люди дуже багато радяться. Так, і тому такі гучні заяви вже робляться тільки коли рішення прийняті. Мовно тоді виходить, час грає на нас. Якщо ми тримаємося, у нас все добре, рано чи пізно пролетять і ті санкції, і ці рішення, які вдарять по Росії, допоможуть нам. Головне, ну, довше протриматися. До певної міри так, так, але ну, зрозуміло, що буде момент, коли ми ж також втрачаємо економічно дуже багато. Вже є, були якісь певні заяви, ну, неофіційні, так, але якісь певні підрахунки про те, що війна дуже сильно по нас буде бити. Там навіть обережні прогнози, що 50% ВВП може впасти. І це дуже багато. Так? Вже є такі також обережні заяви, що в нас можуть бути виклики, скажімо, навіть з продовольством, бо скоро посівна, бензин весь на армію, дизелю бензину може не вистачати, чоловіки не можуть виїжджати, хто його буде привозити, ну і тому подібні історії. Та? Тобто час зараз грає дуже добре на нас, ми дуже добре обороняємося, ми прекрасно так оцю стратегію оборону виконуємо. Скоріше за все, ми і в наступальну стратегію перейдемо, так, але ось питання занадто довгої війни, вона буде для нас дуже проблематичною.
Чому от Зеленський сказав, що ЄС виявилось сильнішим, а НАТО слабшим? Чому так склалось? Хоча НАТО – військовий блок. В принципі, ті ж самі країни підсилені ще Сполученими Штатами і Британією. Ну, так склалось. Знову ж таки, це такий маркетинг, це такий продаж. Про що йшлося безпосередньо? Про те, в підтримці України. Так? Тобто ЄС завжди був, навіть був колись такий жарт про те, що ЄС – це є один з потужних економічних гравців, але ніякий політичний. Так? От в економічному сенсі все те, що нам потрібно було, країни демонстрували. З іншого боку, НАТО, це ж ті самі країни, це оборонний альянс, та це навіть не блок, бо блокові часи пройшли, та холодна війна закінчилася. Країни себе обороняють, і це їхня задача. Тобто вони не погоджувалися ніде в статуті там НАТО не прописано про те, що вони там мають боронити весь світ. Ні, абсолютно. Вони обороняють себе. І це нам треба враховувати. І з одного боку, так, вони можуть набагато більше, і тут абсолютно справедливий є наш гнів про те, що, якщо всі свято переконані, що ведеться гібридна війна, що правда, і ми перебуваємо в цій гібридній війні, так, то вона з кількох частин складається. Тобто є безпосередньо конвенційна те, що війна, так, коли безпосередньо воюють. Оце те, що в нас почалося там з 2014 року і зараз підсилилося в лютому 2022 року. Але інформаційна війна відбувалася, кібервійна відбувалася, правовійна відбувалася, так? І це з тим, з чим стикається в тому числі Європейський Союз. Просто навіть згадаємо свої враження, свою різницю між періодом 2014 і 2022. Ми бачили ту війну, так, на сході України, але ми не відчували чи не до кінця там дуже чітко відчували ось оці інформаційні речі. А це те, що в нас відбувалося, і до 14-го відбувалося, і в Європі зараз відбувається, так, інформаційна відверто війна, там, і, чи, наприклад, кібервійна. Просто вона їм не настільки відчутна є. Але в тому є і певна загроза, в тому, що якщо Україна не виграє, так, то цілком можливо, що конвенційна війна, яка в нас пішла наступним етапом, так, це те, що можуть побачити і європейці. Тому вони готуються, і тому ми абсолютно справедливі в тому, в тих всіх попередженнях, що ми воюємо за не тільки за себе, але й за європейську безпеку. Вони вже в війні, просто вона не відбувається фізично. Угу. Вона відбувається в іншому просторі. Вимога закрити небо. Це просто політичне рішення. Якщо, судячи з того, що сказав сонський генерал, що це математично майже нереально, бо НАТО і не має такої кількості літаків, щоб це все зробити. Я не є, знову ж таки, воєнним експертом. Я не можу розказати цього питання. З того, що коли я читаю воєнних експертів, так, це ніби одна з частин ось цієї розмови. Ось, з іншого боку, все ж таки треба враховувати розміри України. Так, найбільша країна Європи. Так, найбільша країна Європи. І, скажімо, ці випадки, які ми бачили там в інших країнах, коли небо закривалося, ось і в Лівані там було, і в Іраці то було, все таки це менші країни. З іншого боку, тут і політичне питання постає. Ось буквально сьогодні, кілька там годин тому, Wall Street Journal опублікувало едіторіал, в якому дуже чітко сказали про це те, було що... наступне питання. Так, про те, що Білий Дім дав сигнал про те, що адміністрація Байдена гальмує питання там просто передачі літаків. Ось, і якщо адміністрація Байдена гальмує передачу літаків, тоді зрозуміло, що вона гальмує питання там перекриття всього неба. Угу. Тобто тут мабуть, що є і ця частина складова, але політична також присутня. Якраз, якби це написав окремий журналіст, я б, може, сказав це його особисту думку. Рахую, що весь журнал Editorial. Це їхня спільна думка, так. Всі з нею погоджуються. Чому втретє за неповний рік Байден дає таку слабину? Спершу навесні з розмовами з Путіним, потім був Афганістан, треба вивезти пошвидше, і зараз знову. Причини в цих всіх трьох випадках, я би їх разом в одну там лінійку не ставив. Ні, вони будуть різні, але чому складати, чому він ж наступає на ті самі граблі? До певної міри, так. Питання, чому, знову ж таки, ніхто не хоче велику війну з Росією вести, так. Просте пояснення. Ніхто не хоче.
оцю конвенційну війну. Так, те, що ведеться там інформаційна, кібер, право, економічні, інші всілякі речі, вони десь опускаються, вони не настільки болісні є. І Байден цілком, це той сама проблема, що з Обамою. Так, була свого часу, з якою ми стикнулися там в 2014 році. Він не хотів бути ось таким президентом війни. І Байден також не хоче бути президентом війни, то вже він втягнувся в цю історію. Тому так, треба констатувати те, що є, ну, політичні еліти не готові воювати безпосередньо. І тому це спрацьовує. Польський Міг-29, оце, не давайте мене, аеропорт в Німеччині, база НАТО, Америка хай прийме рішення. Це виходить так, поляки готові допомогти, але вони ставлять свої умови американцям, хочуть, щоб американці прийняли кінцеве рішення, щоб донести відповідальність в разі чого. Перекидають. Так. Воно довго цей пінг-понг буде тривати? Чи він рано чи пізно має десь зупинитись? Ну, ми бачимо, що він триває, так, тобто ми ніби остаточно ні, не бачимо таке, що забудьте, ні, ніколи такого не буде, хоча заяви такі є, але ну, дискусії до сих пір тривають, тобто тут є шанс далі тиснути і домовлятися. Угу. Це може й добре, що вони тривають. В нас було 3 дні тому на телеграм-каналах, фейсбуках з'явилася заява ніби партії «Слуга народу», якої, до речі, на офіційному сайті не було. Про те, що, можливо, у нас будуть інші безпекові блоки. Наскільки реально зараз робити інші безпекові блоки, в тому числі враховуючи Росію, яка щось може там гарантувати. Хоча, як показав Будапештський меморандум, нічого вона не гарантує. Ну так, тобто підписувати щось з Росією, домовлятися, ми вже скільки років, століть переконуємося, що це абсолютно не варто ці речі робити. Безпекові альянси, ну, безпеки мало не буває, так, це важлива складова. Тут питання наступне, наскільки вони будуть оборонними, таким, як є НАТО. Все-таки, з ким би ми не підписували, але тим не менше, це все рівно буде так чи інакше, країни, які задіяні в НАТО. Так? І мало ймовірно, що будь-які гарантії, які винесуться, чи будь-які зобов'язання будуть сильнішими, ніж те, що є в НАТО. Тому давайте тут себе ніби не накручувати, не створювати ілюзії. НАТО як оборонний альянс, як безпековий альянс, це є найбільша гарантія на НАТО, поки що ніхто відкрито там не нападав, і я сумніваюся, що будь-які угоди, вони будуть більшими за те, що може надати НАТО. Британці були в один момент дуже активними. Так. Зараз ми бачимо, як британці чітко з американцями погоджують так. Кожен рух. Ну, це для них традиційно. Так. Та? Ось, чи можливо, щоб вони зараз активізувалися для того, щоб ще більше ролі відігравати в цьому регіоні, враховуючи слабкість Німеччини, Франції, тим, що вони можуть ще більше посилитись? Ну, ми це вже бачимо. Тобто, Борис Джонсон досить активний, принаймні, на відміну від багатьох європейців, оті плани, які він говорить, там 6 пунктів, там чи 5 пунктів, чи навіть згадки про потенційний план Маршала для України, так? Ось, ну, це хоча б якісь речі, про які вже можна говорити, це не просто заяви. Тому цілком, я думаю, що в даному керунку в європейській політиці, звичайно, що британці хочуть і будуть показувати себе як альтернативу, як дуже активного гравця, як глобального гравця, не тільки європейського. Їм це все на руку, тому отут якраз такі тісні контакти з Лондоном, це для нас дуже важливо. Сьогодні появилася інформація, що в Європі там є резервів Росії 415 мільярдів доларів, ідуться нібито розмови про те, щоб передати їх Україні, замін на те, що Росія тут натворила. Наскільки це реально, що країни Європи підуть, щоб такі суми передати Україні? Ну, буде судове рішення, так, після нашої перемоги будуть прийняті міри, так, по відшкодуванню збитків, та й тоді передадуть. Тобто це не буде чимось таким проблематичним, якщо є судове рішення? Ну, ми пам'ятаємо всі великі війни, так, вони так чи інакше закінчували тим, що в кінці визначалася доля переможених, і переможені виплачували там контрибуції, репарації. Німеччина до сих пір там з Другої світової війни виплачує. За Першу світову буквально там кілька років назад вона перестала платити. Це те, що можна очікувати, так, але нам треба перемогти. Туреччина настала активніше поводитись і чи вибрала вона нарешті якусь сторону? Кулеба з Лавровим зустрілися в Туреччині, бо то ініціатива турків, вони все підтримували, все організовували, ну і все.
Якби так. Чи я чогось ще не бачу? Ні, так і є. Та, тобто Туреччина далі займає таку амбівалентну позицію. Туреччина далі, от навіть після цих зустрічей були кілька заяв в Туреччині, де вони чітко наголошували про те, що вони і Україна важлива, і Росія важлива. Так? І от Туреччина буде грати свою гру з того, що ми бачимо до кінця. Та, тобто їм, в них та антизахідна риторика присутня в Ердогана, в партійців, так, вона в тому числі з журналістами гарно роздувається. Є частина громадянського суспільства, тобто сінктенків, які достатньо тверезо дивляться, і зараз тверезо дивитися – це буде проукраїнським. Ось, але, як ми бачимо, ця риторика є, вона нікуди не пропадає. Тобто Туреччина діє рівно настільки, от мені здається, вчора було оголошення про те, що там турецькі авіалінії не будуть давати доступ росіянам чи перевозити на інші країни. Так? Тільки ніби до Туреччини в інші країни не будуть возити. Ну, ніби той плюс, так? Але ми розуміємо, чому. Тому що для них небо і земля закриті, там є питання санкцій, питання інших речей. Тобто рівно настільки, наскільки діють санкції, рівно настільки, наскільки змушує ситуація, турки будуть діяти. Не більше. Десь на шостий день активної фази Росія почала вести переговори з своїми країнами з ОДКБ, та? Ось, і якби результату наразі немає, 10 днів пройшло, Казахстан не вступає ніби вже 100%, судячи того, що вони говорять, навіть Киргизстан і Таджикистан немає ніяких рухів, розвідка теж не повідомляє, що передавали зброю, тим більше людей. Фактично Союзу цьому кінець, один раз в Казахстані попробували і все, більше він не працює. Ну, та він не завжди був такий. Тобто, це є вигадка Росії, так, показати, що вона не одна в тому світі. І, по суті, ну, я особисто ніколи не розглядав його як якимось хоч якимось дієвим. Так, це навіть не військове, це якесь таке політичне... Квазіполітичне. Так, квазіполітичне утворення тим, хто там... Не знаю слово, яке підібрати, та ти хто співчуває, якось так. Зрозуміло, що під цим Росія може ще і буде тиснути, певно, якимось сенсом, так, але зрозуміло, що країнам це дико невигідно, знову ж таки, і через санкції, знову ж таки, і через небажання так повністю попасти під вплив Росії. З іншого боку, ми чітко бачимо, як Росія економічно просто падає. Що вона може, чим вона може заплатити їм за рішення, так, чим, так. А тут, з іншого боку, є і можливість і гарно виконати правила Заходу, з іншого боку, є китайські правила, та, ну, тобто, я думаю, що вони максимально будуть до можливого відмовчуватися, і окрім декларації ми нічого не побачимо. Та, ми так ідемо, я так бачу по країнах, іду довкола України і Росії з усіма. 4 години тому у нас завершилась розмова Путіна з Лукашенком, 1,5 години тому російські льотчики вдарили по населеному пункту Білорусі, імітуючи напад українських повітряних сил. Хоча ще вчора, позавчора читали аналітики, що Лукашенко не дуже вже довіряє Путіну, оскільки той не може давати йому гроші і шукає виходи на Захід. Що робить батька? Чим це все може закінчитися? Це суто Росія далі сама намагає його втягнути, так. А він грає в свою гру, і його умовно можна купити, якщо там скаже, там, братані, ми вам даємо 2 мільярди на наступний рік, і ви мовчите, і батько скаже, хорошо. Ну, я думаю, купити його не буде так просто, бо все-таки ми бачили ситуацію під час бунтів в Білорусі, і щось, напевно, ну, ми цього не дізнаємося, можливо, колись в мемуарах прочитаємо, так, але щось якась була така обіцянка, так, після якої він навіть кардинально там розвернув свою риторику. Напевно, що це були якісь і обіцянки, і гарантії особисті. Ну, але з іншого боку, якщо розкласти всі карти, ну, що йому робити, куди йому втікати? Він персона нон-грата в будь-якому цивілізованому світі. В нього тільки Ростов лишається, там дачка біля Януковича і доживай. Та, то такий план Б останній. І тому це його змушує. Так, змушує триматися, але очевидно, що Росія хоче активніше втягнути Білорусь і, зокрема, білоруських військових в бойові дії. Опір є,
як ми знаємо, і опір населення є. Залізниці знищують колії. І навіть там попередня така, наскільки я знаю, з товаришами спілкувався, така от якась м'яка, називаємо це, мобілізація проводилася. Багато просто не приходить. Багато хто приходить, чесно признається, що перший крок на Україну, вони здаються ЗСУ зразу і обертають багнети проти режиму Лукашенка. Та? Тобто там нема підтримки великої. Та? Там хто? ОМОН буде підтримувати тільки Лукашенка, та й все. І тому це цілком зрозуміло. І Лукашенко, напевно, що от ця дилема в нього дуже стоїть, але судячи з цього, що він не може щось дуже конкретне запропонувати і затягує час, то він прекрасно розуміє, що цієї підтримки нема. Я не хочу говорити про те, що там він розуміє, що немає впливу. Ну, ми можемо це пропустити, я не буду це стверджувати, я не впевнений в тому, але можливо і цей вплив також втрачається. Я потеоретизую, враховуючи, що військові не підтримують дії в Україні, вони явно розуміють, що Лукашенко їх туди хоче вкинути. Чи можливо військовий переворот в Білорусі, враховуючи, що були виступи відставних офіцерів, досить такі адекватні, логічні, які мають підтримку серед особового складу? Ну, тут питання наступне, знову ж таки, якщо взяти теорію, так, то теорія працює наступним чином. Переворотів і всіляких протидій. Те, що має сформуватися все-таки сила, так, яка достатньо має централізуватись тим, щоб запропонувати якусь альтернативну повістку. Так, і має бути неможливість чи небажання прийнятої влади, так, існуючої влади, власне, зробити контрпропозицію, так, чи і допустити, і таким чином допустити те, щоб ця інша сила розгорталась. Ну, ми не бачимо наразі такої сили. Те, що Ціхановська там по світу їздить, знову ж таки, вона от вже зараз вона не особлює таку альтернативу, щоб навіть військові навколо когось там об'єдналися. І з іншого боку, ми бачимо те, що Лукашенко далі починає підчищати всіх, тобто явно він зацікавлений в тому, щоб це стримувати. І ось за аналізом дуже багатьох бунтів, які відбувалися, так і революції, ось поки не зіграються два фактори, мало чого чекати. Але знову ж таки, всяке може бути. Та? Тобто ми живемо в цей час зараз, коли все є можливо. Де би я 3 тижні тому подумав, що швейцарці там, чи сінгапурці вийдуть. Та? Тому цілком може якась ситуація трапитись, але, звичайно, що прогнозувати і чітко заявляти, о, там щось готується, ну, ми не можемо. Японія і Курила. Я розумію, що війна ніколи в них не зупинялась, по факту так. В них було перемир'я. Але ця заява означає, що Японія в разі чого готова активно включитись за Курили, в тому числі військовим методом? Ну, військовим – ні. Включитись вони завжди включені, так. Але японці будуть максимально таким, скажімо так, юридичним шляхом іти. Та? Тобто, якщо постане можливість, і не тільки в японців, так, я знаю про те, що, ну, принаймні, мої друзі, там, грузинські аналітики це саме заявляють, та, що там ми зацікавлені вернути свою територію, ось, але ми не хочемо великої війни, так, тому що тоді весь там Кавказ запалиться. Так само з японцями. Воювати не будуть. Абсолютно, але якщо постане така можливість рішенням міжнародних судів так от повертати, то цим скористаються. Але виходить, так все одно мінімум Росія не перекидає зі Сходу, свої війська не перекидає з Кавказу, бо вона не вірить в те, що Грузія і Японія будуть тільки дипломатичним шляхом. Ну, вона багато перекинула, вона до того багато не перекинула. Так, але більше вона не перекидає резерві звідти. Я завжди питаю про Китай, знаєш, це питання, чи я єдиний його задаю, не знаю, але Китай, міністр закордонних справ сказав, що в Україні війна, це, напевно, вперше визнали. Так. І виходячи з того всього, вони таки не атакували Тайвань після перших розвідувальних польотів. Китай змінив свою думку? Він по-іншому починає діяти? Він змінює свою думку, і це, так, це вагомо. Китай змінює свою думку, але тим не менше ми ще поки що бачимо, що дарма шукати в Китаї якогось союзника. Тобто він не буде союзником, там, українським, а має на увазі. Ось, для нього далі те, що твориться в Росії, є дуже добре.
Так, тобто, чим слабша Росія, тим прекрасніша, більша можливість впливу, більша можливість поступок якихось. Ми, знову ж таки, не знаємо, ось ця угода і домовленість Сі Цзіньпіна з Путіним, яка відбувалася до ескалації лютневої, про що вони там до кінця домовились, окрім тих явних речей з будівництвом, інших речей. Але я думаю, що якщо навіть, ну, я не вірю в те, що була якась таємна угода, та, яку ми там не побачимо. Але десь натяк такий був, що, мабуть, що Китай не буде надто активно бути проти. Так? Але ось оці ризики, які зараз росіяни повідкривали, і з, наприклад, там з атомними станціями, так, і з паливними комплексами, і з абсолютно бездумним тероризмом, обстрілюванням всього, чого тільки можна, цивільного населення, ну, воно явно не входить в плани Китаю. Не тому, що Китай там за права людини дуже сильно стоїть. Ось, а тому, що знову ж таки, Китай зацікавлений в тому, щоб економіка працювала, так, і Китай сам по собі бумив. І чим більше можливостей в торгівлі він втрачає, тим гірше для Китаю. Особливо на фоні того, що індусів все більше і більше стає. Mm-hmm. Ось, і індуси активно ростуть, так, і індуси, які, ну, тобто, ми, є вже деякі такі обережні прогнози, що, ну, навіть цього року Індія буде набагато більше показувати в економіці. І це для Китаю стрес. Так, йому треба, щоб гроші працювали. От Китай має специфічну форму окупації. Він завжди окуповує великими інвестиціями, грошима, а потім так вимагає від тих країн, коли вони не можуть віддати, бо він дає на дуже щедрих умовах і багато беруть. Перший Китай ніби сказав, що золотовалютні резерви він не буде викуповувати, хоча так, з другого боку, нібито в цінних паперах 140 мільярдів знаходиться в Китаї. І теж такі були натяки, що ми не збираємося це Росії віддавати. Так. Також появилася інформація про те, що Китай буде викуповувати частки в російських державних компаніях. Ну, зрозуміло, ті, що скидають європейці, вони дешеві, їх можна так зараз взяти. Чи можна говорити, що Китай фінансово, економічно потрохи починає окуповувати Росію, чи планує її окупувати, взяти під контроль? Ну, він же давно робить, і не тільки з Росією, а з цілим світом. Так? І питання навіть от до коронавірусу вони взагалі дуже активно вкидали гроші, робили таку велику інвестиційну бульбашку, так, з надією скупити все, що тільки можна. Ось. І як ми знаємо, знову ж таки, з коронакризи Китай першим і дуже успішно вийшов. Так? І тому от цією ситуацією він користується. Так? Тим більше нічого йому не заважає скуповувати все, що є. Mm-hmm. Я думаю, що це буде продовжуватися. Так? Єдине питання, що знову ж таки Китай зацікавлений в спокійній, добрій торгівлі. Тобто порушення правил там санкційних, от не попасти під санкції, так? Не збити свій обіг грошовий, інвестиційний, товарний, це для Китаю важливо. Коректно тому буде, це буде дуже обережно. Коректно, якщо в нас від цього відео другим підзаголовком буде китайська окупація Росії. Ну, фінансова. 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 Ну, але ми будемо так мріяти, прогнозувати. Та зараз поки що ми не можемо такого казати. Частина банків російських не попала під відключення від SWIFT. Ми бачимо, що Німеччина намагається вивести енергетичний сектор. Чи так вдасться Америці, Канаді, Британії додавити Німеччину, Європу, щоб викинути, ну, всі банки відключити і енергетичний сектор викинути з-під удару? Ну, вніше вдати під удар, а не так, як Німеччина викидає. Переконати не вдасться. Та, напевно, що. Чому? Тому що яка заміна? От практичне таке питання. Німці дуже сильно засіли під Венесуелу. Ну, тут питання моральне полягає. Так, з одного боку, так, іти на поступки тому Венесуельському Януковичу, Мадуро, типу, так. Але є більше можливості, та? Тобто є норвежці ті самі, які мають запаси, з якими можна говорити. В Європі гірша з ним ситуація, в американців більше можливостей, так? Тобто і Мексика, нехай, але з ними можна відновити розмови. Канада є теж сама.
Так, тобто Кейтстоун, який був заблокований через низку там труднощів, в тому числі там і місцевого населення в Альберті, канадській, так і через там позицію озеленення, в принципі, може відкурковуватися. От кілька днів тому сам прем'єр-міністр Альберта заявив про те, що навіщо вам оці трешові країни піднімати. Типу, давайте ми канадське питання вирішимо. Тобто в Америці є більше можливостей, так, в Європі вони більш обмежені тут, але тим не менше. Тобто була ніби чітко дана якась така декларація там на до 80% того, що Росія постачала, відкинути до кінця року, скоротити, вбити. Це важко, наскільки я знаю, економісти, енергетики говорять. Бо там був розписаний на 8 років, а треба... Так, так, це важко, але щось з того є можливим. Так, от я думаю, що виконання цього плану допоможе, але от такого рішення вже завтра, ні, мусимо бути об'єктивні, тут не буде його. Логічно, що всі українці слідкують саме в першу чергу за подіями тут і тим, що, і те, що транслює нам Зеленський, Кулеба. Mm-hmm. Але завжди в міжнародній політиці якісь такі собі маятники, на які треба дивитися, як вони реагують. За чим ще варто найближчий тиждень так дивитись, що має кардинально змінитись, чи якщо не зміниться, буде для нас погано? Ну, ми маємо точно дивитися за європейцями, так, де ми будемо протискати питання, знову ж таки, членства в Європейському Союзі і, власне, питання літаків, ППО, комплексів, типу, нам є важливим. Маркерами в тому всьому Китай той самий, так, тобто поведінка Китаю є достатньо важливою, наскільки він буде підтримувати, ну, підтримувати, вливати в Росію, так, тримати цю марку. За тим точно варто спостерігати. Але боюся, ми зараз ми зараз просто в такій ситуації, коли насправді дуже багато всього залежить, в тому числі від нас, так, в військовому протистоянні. З іншого боку, дуже багато зараз буде залежати від нас в контексті плану такого закінчення війни, так, не втягування в нас в сирійський сценарій, так, коли це буде на віка і довго, тому що для нас це буде дуже проблемним. Ось, і тому багато всього має в нас відбутися тут. Я б на себе також дивився. Дякую за розмову і вашу роботу зараз. Дякую за запрошення.